Велич. Велич. Велич, так, так, так. А тепер скажіть, будь ласка. Ви знімаєте вже? Так, тепер ми знімаємо. На YouTube, може, на тебе. Ні. Ви змонтуєте, якщо я буду якісь ляпи давати. Ні, ви гарний, гарний. Що б ви не сказали, в такому вбранні все, да? Все звучить це, гарно. Це дуже гарно. Ой, так. Ух ти. Оце наша інша. Катерина друга, здається. Основне місто, швидко, давай. Ого. Ти дивися. На моїх очах влада змінилася. А так от, да. Боже. Так все проходило. Так.